Ja, Joan Goga, Ruskoj poruby, okres Međilavorskej. Budu povedati za Čičvanjski zamok. Nedaleko od našeho Valalu stojí jedna vysoká hora. Na tій горі є вибудований jeden замок, котрий замок дав вибудувати граф Барковський. Не за свої пенязи він дав вибудувати, але бідні вдовиці носили на одній руці каміння, а на другій руці діти. Тяжко ся там трапили. Як вибудував тот великий замок і помер. Як помер, найсніже пішов до пекла. За тоти людську тяжку роботу. Як пішов до пекла, там був, але раз троє цигани грали на одному валалі. Добре заробили, пішли домів та ся договоряли. Ой, як ми добре заробили. Тепер би ми пішли хоч аж і до пекла грати. Але ідуть далі, зустрітяться з одним парубком. Тот парубок їх просить, щоб йшли до нього грати. Він їм добре заплатить. І вони позбиралися і йдуть. І приведе тот парубок їх до пекла. Грають вони. І раз не чують, що хтось там кричить «Б'є Барковський». Вони ся дозвідують від других, що хто тут є такий Барковський. І почнуть повідати, що то граф дав збудувати під Чичвов замок. І тоді він ся дознав Барковський, що то люди, то sú cigane, byli odtane oni. Та povedať im, idete k moji páni a budete povedať jej, že by dala vybudovať jeden špital. A u tom špitalu, že by sa hojili tak, ktorí nemajú z čoho platiť. I príde o toto cigane domov i povedajú jej pani. Pani im вірити не хоче. Зато, бо їй пан граф Барковський уже давно помер.